Мене звати Андрій Дрозда, і це наш щоденний огляд карти бойових дій, де ми детально і критично оглядаємо всі події, які відбуваються і на сході нашої країни, і на півдні, власне, на полі бою, при фронтових територіях, і, власне, розглядаємо, як розвивається наш контрнаступ з коментарями, з аналітикою, як завжди, лаконічно, швидко, але водночас дуже уважно до кожного району ведення бойових дій. Розпочинаємо, як завжди, ми наш огляд із Харківщини і рухаємося далі на південь до Херсонщини, спочатку схід оглядаємо. Отож, подивимося, що відбувається на Харківщині. Тут лінія фронту в районі Сватового-Креміної стабілізувалася, але ведуться доволі активні бої. Ми зараз детально оглянемо кожен цей напрямок, і Куп'янський напрямок, і біля Сватового, і біля Креміної. Але перед тим згадаємо, що знову були прильоти у Білгороді. Загалом ситуація напружена також на українсько-російському кордоні, на північ від Харкова. Раніше там навіть були поодинокі спроби росіян зафіксовані десь переходити до наступальних дій у прикордонних населених пунктах. Вчора ми говорили про Огірцеве, де було відбито таку обмежену за масштабом російську атаку невелику, але тим не менше її зафіксували аналітики Інституту дослідження війни і написали про неї, також згадали. Ну, це, напевно, була така проба пера, на що здатні мобілізовані, яких зібрали у прикордонних полігонах і військових базах тут біля Шебекіно, біля Валуйок і інших населених пунктів вздовж українського кордону. Тим часом в Білгороді продовжує прилітати на об'єкти інфраструктури, і знову горіла там підстанція електрична. Місцеві мешканці активно коментували цю пожежу. Казали, що дивно, бо хлопков нєт, але знову підстанція загорілася, і горить вона вже не вперше. Можемо послухати короткий фрагмент прямомови, що в Белгороді відбувалося. Да это, может, замкнуло, что? Хлопков не было. И что? Второй раз за месяц? Нефиг. Не обязательно делать хлопки, ты большой мальчик. Я сейчас обожаю. Хлопков не було, але станція загорілася. Ну, дивно, як це росіяни взагалі приймають цей новояз російський замість вибухи, замість взриви, вже говорять звично хлопки. Так ніби ніколи слово вибухи в їхній мові взриви не існувало. Всі говорять, хлопков не було, але станція знов загорілася. Ну, дивна там така ситуація, аномальні якісь з'явища, постійно щось горить, вибухає. Ну, різні є пояснення цьому, але не будемо заглиблюватися. Тільки фіксуємо те, що інфраструктура біля Білгорода постійно горить і вибухає. Що ж, далі переносимося до району ведення бойових дій в районі, от, власне, на сході Харківщини, на межі із Луганщиною, біля ріки Оскіл і вже на лінії оборони, яку росіяни, ну, констатуємо, вибудували вони лінію оборони Сватове-Креміна і намагаються її утримувати. Ми бачимо тут на топографічній карті від Deep State рельєф цієї місцевості. От маємо оновлення станом на цю добу, на початок цієї доби, на 20 жовтня. Ось на ньому і залишимося наразі і будемо, власне, аналізувати ситуацію, що тут біля Сватового відбувається. Отож, від Сватового до Креміної, як я вже казав, протікає ось така річка, невелика відносно, називається вона Красна, або Красна, як російською називають. От вона на південь собі тече і впадає в Сіверський Донець, там південніше. Біля цієї річки є таке підвищення висоти, такі, фактично, зміна рельєфу, такі пагорби, от, які доволі виділяються на карті, ви їх бачите. Так, це не гірський хребет, звичайно, але для організації оборони це досить зручний такий рельєф. Перед ним йде траса Сватове-Креміна. Відповідно, цю трасу намагаються обороняти зараз росіяни, і ясно, що з цього підвищення біля траси дуже зручно оборону організовувати, вести артилерійські обстріли, мінометні обстріли. З цього району фронтового, на якому контрнаступ ведуть українські війська. Отож, оця ділянка, очевидно, буде серйозно укріплена, і тут прориватися на схід, до Краснорічинського, до цих сіл, доволі непросто, наступаючій стороні. Це відповідь на те, чому призупинився український контрнаступ, уповільнився, скажімо так, у цьому районі. На це є і природні причини, і те, що росіяни всіляко тут укріплюють свою оборону, в тому числі багато мобілізованих сюди зганяють. Де намагаються, чи будуть пробувати намагатися
намагатися обійти Сватове і прорвати оборону. Це можливо тут на півночі, в районі Нижньої Дуванки, чи Дуванки, які називають ось цей район. Цілком можливо, що тут буде спроба прориву, але принаймні точно ведуться активні бойові дії в районі сіл Кислівка-Котлярівка, чи Кислівка-Котлярівка. Тут ці села, вони, власне, і є лінією фронту. Про Котлярівку кажуть, що вона перебуває під контролем Збройних сил України. Ну, і зведення нашого генштабу за останні дні теж це засвідчують, оскільки Котлярівку активно росіяни обстрілюють із артилерії, із мінометів, ведуть тут вогонь. Так, тому, фактично, оця сіра зона – це територія, де мають перевагу українські збройні сили у цьому районі, але росіяни активно тут оборону вибудовують. Ну, крім того, вони намагаються максимально пошкодити, знищити, розбити ті села, які вже звільнені на Луганщині Збройними силами України. Наприклад, Сергій Гайдай сьогодні в нашому ефірі розповідав детально, що от Стельмахівка дуже страждає, це село, від обстрілів артилерійських, там постійні прильоти, дуже активний, мало не ураганний вогонь подекуди ведуть росіяни. А стріляють вони ось з цих, напевно, позицій, от від Сватового, можливо, Соснової, можливо, Зміївка. Тут можемо виміряти дистанцію від тієї ж Зміївки, яка окупована, до Стельмаківки це 12 кілометрів, і ясно, що для артилерії це зручна відстань для ведення вогню. До речі, тут є цікава опція, функція на мапах Deep State. Можна вибрати зброю артилерійську, от, яка працює, яка є на озброєнні в Збройних сил України. Ну, наприклад, виберемо гаубицю М77 гармату, 777, три сокири, які її називають американську, і боєзаряд, який працює, який теж є на озброєнні, наприклад, снаряд, який М107, який працює на дистанції до 23 кілометрів. І ми можемо виміряти, власне, ту дистанцію, на якій ось така артилерія може українська працювати. Ось, наприклад, в Стельмахівці поставимо позицію, бачимо радіус дії, дальність цієї артилерії. Це Сватове, і навіть за Сватове можна закривати Нижня Дуванка, тобто на такому радіусі може працювати ця гармата, якщо вона, її позиція розташована, наприклад, в Стельмахівці. Ну і тут можна змінювати, можна вибрати Цезарі, можна вибрати Сузанни, Хаймарси, само собою, і відповідно так, в принципі, собі орієнтуватися, на яку дальність може працювати наша артилерія із позицій, які вже, ну, з тих територій, які вже звільнені, так? Тобто це теж цікава опція на мапі Deep State, за що велика вдячність і повага авторам цієї мапи, вона інтерактивна і дуже цікава, саме тому ми її використовуємо. Отож, бачимо, що, ну, артилерія, власне, і російська з району Сватового не може працювати по тих територіях, по тих населених пунктах, які вже звільнені ЗСУ. Ну і відповідно ми так само можемо обстрілювати і Сватове, чого, до речі, про що зараз немає багатьох повідомлень, тобто не пишуть навіть російські воєнкори, що українці активно Сватове там знищують, обстрілюють і прильоти в самому місті. Зараз артилерійська саме робота по Сватовому настільки активна, як з протилежної сторони, не в цьому районі не ведеться. Що відбувається в нас ось трошки південніше, район Краснорічинського, це селище десь посередині, приблизно між Креміною і Сватовим. Тут були зміни за останню добу, і знову ж таки ці зміни, вони фіксують те, що росіяни намагаються тут активну оборону тримати, контратакувати, от в районі села Площанка. Це було те село і та ділянка траси Сватове-Креміна, де максимально близько ЗСУ наблизилися до цієї транспортної артерії. Площанка теж на таких висотах, в принципі, розташована, і це село зручніше обороняти, ніж сусідні села. Ну і бачимо, що порівняно з минулою добою в нас відбувся рух все ж таки в західному напрямку. Тобто територія, яка була блакитним, позначена біля сіл Маківка і Новолюбівка, зараз опинилася в сірій зоні. Це означає, що наші війська звідти відійшли. Зараз, очевидно, під артилерійськими обстрілами і натиском супротивника. І фактично, ну, воно стратегічно ні про що не говорить, але говорить про тенденцію. Ту, що росіяни тут намагаються активно дуже обороняти і подекуди перехоплювати ініціативу. Це саме відбувається в нас в районі Креміної. Тут біля Креміної гарячими точками залишаються Терни, так само Торски, от село тут біля Зарічного.
Ці села теж обстрілюють, так само намагаються проводити там такі активні оборонні дії, вилазки, от навіть наступальні дії, такі невеликого обмеженого характеру росіяни. І справді в цьому, на цій ділянці фронту, наразі їм вдалося трохи відсунути небезпечну зону, так, сіру зону, де ведуться бої, від Кремінної на декілька кілометрів. Наразі це на мапі становить, ну, приблизно кілометрів 8-9 до 10 від Кремінної, яку росіяни все ж таки контролюють і намагаються ще на захід відтиснути українські війська. Отож, загалом, підсумовуючи ситуацію ось тут, біля Сватового Кремінної, ми констатуємо те, що росіяни все-таки цю лінію оборони вибудовують, тримають її, всіляко її укріплюють. Ми бачили, що працює там і будівельна техніка, і вони залізобетонні конструкції вивозять, щоб якісь траншеї копати і укріплювати їх у полях на по цій лінії, і намагаються убезпечити Сватове і Кремінну від українських наступальних дій. Ну, крім того, вагнерівці, Пригожин, як ми знаємо, і в Білгородській області поруч зайнялися організацією ополчення. Для чого ополчення на Білгородщині, невідомо, адже українські збройні сили не збираються переходити кордон і проводити там жодних бойових дій. Але, вочевидь, це такий буде резерв для поповнення тих підрозділів вагнерівців, які просто лягають трупами під Бахмутом, під іншими населеними пунктами і на Луганщині, і на Донеччині. Тому, власне, вже зайнялися пошуком таких резервів, ресурсів, очевидно, Пригожин і його команда на Білгородщині. Що ж, тут наразі ситуація без суттєвих змін, але росіяни стоять в обороні, і поки що ми не бачимо ознак того, щоб починалася активна наша контрнаступальна операція зі звільнення Сватового чи Кремінної. Можливо, йде підготовка до цього, будемо чекати новин. В районі Білогорівки теж все загалом без змін. Лисичанськ зовсім поруч від Білогорівки, однак тут, крім роботи артилерії, мало що відбувається. Відбуваються вилазки ДРГ, окремих груп, які ведуть бої, починаються там, ну, завжди тривають сутички в такому випадку. Але от 13 кілометрів від Білогорівки до Лисичанська, ця дистанція загалом, ну, вона, це константа, і на ній може працювати так само артилерія доволі активно. Що стосується лінії розмежування, вона не змінилася за останні дні. От ми бачимо, відмотуємо до 16-го. Тут була зміна біля Шепелівки, коли росіяни трохи підійшли ще 16-го числа на південь до Білогорівки. От навіть це ще так, з 16 на 17 відбулося, і то на іншому боці Сіверського Донця, в районі сіл Кузьмини і Діброва. Тут біля Білогорівки змін навіть і не було. Так, тому тут все доволі стабільно, лише у Спірному йдуть постійні бої за цей населений пункт. Це найгарячіша точка у цьому районі, це вже район Сіверська тут, і є ще в нас Білогорівка південніше, де так само росіяни атакують, намагаючись просунутися на захід, до Соледара ближче, це вже район Соледара, і тут справді в районі Соледара теж активні російські спроби атак тривають. Бахмутське, зокрема, цей населений пункт тут є дуже гарячим. Ось бачимо, 19 числа 20-го посунулася тут до Соледара так звана сіра зона ведення боїв, впритул наблизились вже, тобто бачимо, що тут певне просування відбувається. Це от сіра зона наблизилася вже до околиць Соледара, і там тривають активні так само бої. Багато відео звідти з'являється, але ми відео з перестрілками, з мінометними обстрілами, артилерією не будемо ним зловживати, оскільки, ну, YouTube такого не любить, починає, значить, приховувати відео від глядачів, коли таких фрагментів є багато, і вони містять жорстокі фрагменти, епізоди жорстоких бойових дій у полях, так, на полі бою. До Бахмута ми тим часом на південь добралися, і можемо сказати таке, що біля Бахмута так само дуже напружена ситуація. От в Іванград, Опетне, це два населених пункти, на які ми постійно звертаємо увагу, бо тут росіяни особливо тиснуть, але бачимо, що за останні дні так само лінія розмежування залишилась там, де й була. Ось ми повернемось на 17 число. Тут було просування в районі Одрадівки. Ми зараз його побачимо, коли
перемістимося на 19-20. Ось тут біля Одрадівки максимально близько підійшли вже теж росіяни. Це Миколаївка, друга Одрадівка. Це південніше від Бахмута, але тут в них просування ми фіксуємо. Іванград Опетне загалом без змін, як було, так і залишається на карті. От, а от Одрадівка, це район Джакородюмівка, Одрадівка, Миколаївка, друга. Можемо від Бахмута поміряти дистанцію, оскільки це від міста, це 10 кілометрів, 9 і трохи більше, так, 9 з хвостиком, як то кажуть. Отут в районі Одрадівки мають частковий успіх росіяни за останню добу. Ось бачимо цю різницю, якою вона була, якою стала до сьогодні. Це 2 кілометри, але ці 2 кілометри даються ворогу дорогою ціною. Там все, кажуть, всіяно абсолютно трупами вагнерівців, інших підрозділів, які намагаються штурмувати оцей Бахмутський район, цей напрямок. Ну, але там таке враження взяли собі на озброєння принцип «ми за ціною не постоїмо», і лізуть на Бахмут, намагаючись його взяти, і обстрілюють його, і нищать. Але ми можемо послухати фрагмент відео, яке поширив наш генштаб. Там оборонці Бахмута, десантно-штурмові підрозділи наші, які там тримають лінію оборони. Можемо просто почути їхній настрій, як вони описують ситуацію в Бахмуті. Це буде значно краще, ніж те, що ми тут собі думаємо, гадаємо, дивимося на карту. Принаймні, почуємо атмосферу, яка там панує. Ну, вони лізуть групами по 30-40 чоловік постійно. Постійно на різному напрямку, зліва, справа. Тобто вони хочуть убити Бахмут, але ми того не дозволимо їм. Бахмут вони не зайдуть. Будемо тримати оборону надійно. І 30 групи з 35 чоловік, їх залишили живих тільки двоє. Деяких вони забирають, видно, якісь командири їхні. Деякі забирають, деякі не забирають. Тобто, ну, це постійно там, постійно вони нападають, там ті трупи постійно оновлюються, так можна сказати. По трупам своїм вони лізуть далі, продовжуються наступальні дії постійно, особливо вночі. Ну, ми працюємо і вночі, і днем без проблем. Тобто, відпрацьовуємо, на нас розраховує дуже сильно піхота. Тож кажуть, що працюємо вночі і вдень, особливо активні атаки ворога в нічний час, звичайно. Ну і там далі цей же військовий розповідає, що багато кримінальних елементів у рядах вагнерівців, які намагаються Бахмут атакувати. Ми знаємо, що вже більше як наполовину, за деякими даними розвідки, оновився цей склад вагнерівців, і там переважно якраз злочинці, кримінальні елементи стали основним резервом цих найманців Пригожина. Отож, біля Бахмута ситуація загалом не змінюється, вона напружена, складна, але оборону міста Збройні сили України утримують, тримають, і загалом ситуація контрольована. Рухаємося південніше, от всі ці населені пункти, Нью-Йорк, які ми зараз бачимо, Торецьк, Курдюмівка, їх обстрілюють. Там так само ми бачимо стрілочками позначені напрямки атак за останні дні, які в цьому районі відбувалися. От Авдіївка теж залишається особливо напруженим районом. Цей виступ біля Донецька такий на фронті. Намагаються всіляко зачистити росіяни, взяти Авдіївку. Їм це не вдається. Так само тут тримаємо ми оборону, але біля Опетного, особливо Опетне Водяне, тут особливо активні росіяни Піски і намагаються з Пісків також на Первомайськ. Вони тут рухатися. Ну і так само бачимо, що за останні декілька днів, від 17 до 20, на карті змін тут не було жодних. Тобто тут ми фактично стабілізували цю лінію оборони і тримаємо її. Що ж, далі рухаємося ще на південь. Вугледар теж без змін, не затримуємось тут. Район Запорізький, так? Тобто Запорізький фронт, Гуляйполе, Оріхів, аж до Васильівки. Ну, з'явилось відео збитого літака біля села Михайлівка, це Васильівський район, це трохи глибше в тил, це від лінії фронту, зараз скажемо, скільки, так, це 32 кілометри від лінії фронту. Можливо, цей літак був підбитий трохи північніше, а вже впав аж біля Михайлівки в полях. Ну і з'явились кадри, як він просто димиться на горизонті. І всі телеграм-канали повідомляють, що це російський літак. Це відео з'явилося вчора ввечері, близько 8 вечора. От, однак досі сьогодні немає в статистиці збитих літаків. В статистиці від Генштабу за 19 жовтня є лише К-50
два вертоліти ударні, які на Херсонщині збили. А щодо цього літака будемо чекати підтвердження, ну, але бачимо чітко, що дійсно є дим від авіакатастрофи. Ну, і будемо спостерігати далі за новинними стрічками, за джерелами, що вони скажуть з приводу цього інциденту. Так само росіяни в цьому районі продовжують обстрілювати саме місто Оріхів, і воно вже, звичайно, дуже тяжко виглядає, там пожежі після чергового обстрілу, розбиті будинки. От можемо так само подивитись на ці кадри. Насправді Оріхів обстрілюють щотижня або навіть щодня подекуди чи через день з різною інтенсивністю, але перебувати в цьому місті вкрай небезпечно, тому що воно дуже близько є до зони тимчасово окупованих територій. І от бачимо, як гасять місцеві мешканці пожежу в якійсь вантажівці після прильотів градами, обстрілюють артилерію, обстрілюють, насправді, там 12 кілометрів до окупованих територій від Оріхова. Тому перебувати в цьому місті вкрай небезпечно. Прильоти можуть відбутися будь-де, на будь-якій вулиці, в будь-який момент. Ось бачимо Оріхів, дистанція від червоної зони окупованої, це 11-12 кілометрів. Ну, тут можна обстрілювати навіть мало не з мінометів, з деяких ліній, з деяких позицій, це місто або його околиці. От, Оріхів бачимо. Тим часом з Енергодара росіяни нібито евакуюються. З'явилось таке фото, де вони вантажать на свої військові автомобілі, так, фургони, награбоване майно готелю «Скіфський». Виносили нібито рашисти звідти і пакували в ці автобуси і вантажівки все, що можна, і телевізори, і холодильники, і меблі, чайники, що стало такою ніби ознакою того, що це така екстрена евакуація, втеча з Енергодара, але далеко не всі вони ще з Енергодара забралися. Енергодар окупований, ну і наразі немає загрози того, що його якась там операція буде відбуватися з деокупації Енергодара, оскільки місто, ну, поки що в глибокому тилу, воно на іншому березі водосховища, там просто водна перешкода, яка не дозволяє його напряму з Нікополя, Марганця атакувати. Ну, а від Васильівки, там, чи, ну, тим більше з іншої сторони, це теж досить складне поки що завдання звільнити Енергодар. Але відбувається там просто грабунок і от таке безчинство таким окупантів. Рухаємось далі на Херсонщину. Тут насправді на карті, що ми переконалися, я знову таймер поверну і покажу ситуацію. От на 16 число ще були зміни в Береславському районі на північному цьому напрямку від Кривого Рогу, так, умовний Криворізький напрямок, як його росіяни називають, у нас це Береславський напрямок. Отже, тут були от з 16 на 17 зміни, поплила ця лінія оборони росіян, почала така ламана лінія тут виглядати. От, але далі 19-20 змін не було, хоча ми знаємо, що є повідомлення про спроби наступу Збройних сил України в районі П'ятихаток Суханового. Тут будемо чекати офіційного підтвердження. Так само є багато відео, де в цих степах, полях відбуваються дуже активні бої, ближній бій, перестрілки між нашими Збройними силами і з росіянами. Результати цих операцій, цих наступальних дій ми чекаємо. Наразі поки що офіційного підтвердження про наше просування чи закріплення на цій ділянці немає. І лінія фронту залишається там, де є. Єдине, що свідчить про те, що росіяни не впевнені в своїх силах, це численні заяви колаборантів і генералітету російського, який заявляє про термінову евакуацію, виселення мешканців цих районів, мешканців Херсона на лівий берег і далі в Росію. І, відповідно, це продовжуються такі заяви, і виїзд, акції з виселення людей продовжуються. Тому будемо чекати, власне, до кінця тижня, можливо, ця картина, що ж відбувається на Херсонщині, у нас складеться чіткіше і на карті, і в нашій свідомості. Поки що з карти прочитати що-небудь дуже складно, тому що тут, окрім обірваних фрагментів інформації, що відбувається там чи на іншому напрямку, чи в районі Береслава, чи в районі Херсона, крім того, більше нічого немає. Цілісної картини немає. Єдине, що можна сказати, що прямо на Херсон ніяких проривів, спроб прориву ЗСУ не було зафіксовано. Іноді росіяни щось там дофантазовують собі, щоб похвалитися, як вони героїчно той прорив зупинили. Але з боку ЗСУ тут триває тактика на виснаження ворога, обстріли тієї ж логістики, складів, позицій, артилерійських позицій ворога і так далі. Тобто такого характеру війна. Ну що ж, будемо, друзі, до завтра
чекати більше новин з Херсонщини. Нас це особливо цікавить, звичайно. Наразі дякую всім, хто дивився цей огляд. Якщо вам сподобалося, поставте лайки, напишіть свій коментар, що думаєте з приводу ситуації на полях бою, на фронтах наших. І чекаємо вас завтра усіх в такому ж форматі на огляді карти бойових дій.